Дорогі земляки, 8 та 9 травня – це дні вкрай важливі для нашої Харківщини. Минулого року за ініціативи президента України Петра Порошенка ми започаткували добру традицію – відзначати 8 травня День пам'яті та примирення. У цей день ми шануємо людей, які не повернулися додому з війни, тих, хто захищав нашу країну в часи Другої світової, тих, хто воював на чужині, приймаючи участь у миротворчих операціях, тих, хто протягом двох останніх років виборює мир і спокій нашої країни в зоні АТО. У День пам'яті та примирення ми шануємо героїв. 9 травня – це велике свято. У цей день ми згадуємо всіх, хто зробив внесок у головну перемогу людства – перемогу над нацизмом. Ми вклонимося тим, завдяки кому завершилася найстрашніша війна в сучасній історії – Друга світова. Як і торік, у ці два дні – поряд стоятимуть ветерані та молоді хлопці, які щойно повернулися із зони АТО. Вони герої різних часів, але їх поєднує любов до рідної землі та готовність захищати її до останнього подиху. 8 та 9 травня принесіть квіти на меморіал та братні могили. Вшануйте справжніх героїв. Бажаю всім нашим ветеранам здоров'я, життєвих сил, віри в краще і, звичайно ж, мирного неба над головою.